Привет. Ну что, а теперь о хорошем. Я сам не знаю, как я пропустил эту новость, упустил эту прекрасную рождественскую новость на одном из центральных українських телеканалов. Класна ж новость, а? Вдягли вишиванку і шаровари і навчили співати гімн. Роботів китайського виробництва українізували в міжнародному виставковому центрі. І согласитесь, це круто. Согласитесь, це круто. Маленький робот пластмасовий стоїть, йому втулили флаг. Вот, другие роботи свої роборуки приложили к своїм робосердцам і грає гімн України. Ну, і об этом сообщают, самое главное, об этом сообщают на одном из центральных телеканалов страны. В общем-то, ничего плохого в этом нет. Но я вот просто себе думаю. Я в Европе много таких роботов встречаю. И таких, и намного-намного круче. В детских магазинах, там, и не в детских магазинах. И все они танцуют, играют, что-то делают, какие-то веселятся, исполняют какие-то команды. Но ни у одного. Ни у одного я не встречал в руках флага. И ни один из них не пел гимн страны, в которой они продаются. Я не знаю почему. Возможно, эти все страны европейские, они немного в плане патриотическом недоразвитые. И им есть чему у нас поучиться. В любом случае, отлично, новость хорошая. Теперь включим пастыря. Друзі, і нам не треба чекати, поки Верховна Рада схвалить закон і оголосить 25 грудня святом. Тому що свято в наших серцях, тому що в наших серцях народжується Господь. Кстати сказать, он там никакой не пастырь. Ну так, к слову, да, он там просто какой-то там в авторитете. Но когда начинает играть из себя американского проповедника, вот смотришь на него, и если не знаешь, что в свое время он точно так же проповедовал светлое коммунистическое будущее, то можно даже немножко поверить. Ну, теперь покажу тех, у кого в сердце уже родился Господь. Это опросы. Украинцы добрые, умные, хорошие. Украинцы отвечают, стоит ли блокировать поставку продовольствия на Донбасс. Звичайно, потрібно. Чому? Тому що це заражені території російської пропаганди. Ми від них нічого не получимо. Добра звідти не буде. Зараженные территории российской пропаганды. Ничего хорошего там все равно не будет. Блокировать, отрезать. И вот по сути после этого люди, которые живут там, скажут: о, слушайте, нас там считают такими же, как и они сами. Я думаю, что потрібно. Ну потому что будет больше порядку, будет больше, как кажут, ну я не знаю, как правильно сказать. Нет ничего постыдного в том, что ты не можешь сформулировать свою мысль. Мы дальше покажем даже политологов, которые с трудом формулируют свои мысли. Ничего страшного. Потребно. Ну, чтобы скорее все это закончилось, разрешился конфликт. Блокада торговая приведет к тому, что конфликт завершится. Ну, вот так вот. Я, в принципе, у этих людей не только Бог в сердце, но, и знаете, и луч надо еще, чтобы луч их чердак осветил немного, вообще взглянуть, а там есть что-то? Эй, кто-то там есть в голове вообще? Есть! Укрзалізниця буде годувати пасажирів, які їхатимуть за кордон. Вам послышалось готувати, на самом деле годувати. Будет кормить пассажиров, которые едут на поездах. Хорошая новость, правильно? Позитивная новость. И опять-таки заслуживает сообщения на канале 1 плюс 1. Нова послуга – це безкоштовні сніданки. Включає в себе чай або каву із печивом або вафлями. Чай с вафлями. Есть. Я говорил, что все-таки медленно, по шажку. Ну к Европе-то приближаемся. Смотрите, уже кормят. Кормят в поездах. Сколько там ехать? 1,5 часа, да, как раз таки. Выпил чаек, вафли закусил, там вторую половинку оставил на другие полчаса. Или сколько? Ну, это просто вафли, Толя. Потому что на самом деле ехать 34 часа. 34 часа! 1300 километров. Скоростной поезд. Їх будуть видавати кожному пасажиру, який подорожуватиме з Києва до Праги, Братислави, Будапешта, а також зі Львова до Будапешта. Ох і новость. Вафлю тебе дадуть, і чайок, і все это совершенно бесплатно. Но чу, тихо. По-моєму, у них ще щось є. По-моєму, этот Новий год, это Новий год чудес. Також бонуси є і для тих, хто придбає місце у СВ вагоні внутрішньодержавного сполучення. Укрзалізниця передбачила для таких пасажирів. Для таких пасажирів Укрзалізниця. Смотрите, уже пробивається із коробки світ. Це чудо, пух! Безкоштовну пляшку води об'ємом 0,5 літра. Браво!
Так, ну что, дальше, давайте, запускайте бородача. Они там чем-то недовольны. Смотри, пресс-конференцию какую-то провели. Что такое, что случилось? У нас, справді, тільки що була прес-конференція, яка була присвячена засиллю, я б сказав, псевдоекспертів, псевдожурналістів, псевдозмі, які, насправді, працюють на російські гроші, на Кремль, на те, щоб розвалювати фактично тут. Ви знаєте, із уст цього молодого чоловіка, який трудиться на каналі Еспресо, слышать про псевдожурналістів, псевдоекспертів, це немного кощунственно, як мені кажуть. Но, да-да-да, он рассказывает, видите, что там работают на Кремль, на Путина, это все понятно, но там, мне кажется, ситуация глубже там какая-то. Украину и робити з неї те, що з неї тут хочет, мабуть, побачити Росія. И мы подписали тут звернення, мы потом его там выкладем, мы покажем. И поруч зі мною зараз стоїть Михайло Басараб, політолог. Начинаю постепенно разбираться. Их не устраивает засилье псевдоэкспертов и псевдожурналистов, понятно, купленных Кремлем, на украинских телеканалах. И поэтому они собираются на пресс-конференцию, пишут заявление, свой там меморандум, типа убрать их. Ну, это же неправильные эксперты. Улюбленців телеканалу Інтер, 112, Ньюзван, тобто цілого пулу медіа, які формують відповідні рейтинги для того, аби демонструвати свою цитованість і популярність. Так, стоп. Їх приглашають на ці канали, все таке. Как-то жаба задавила или что? Я не могу понять. Насправді в Україні діє цілий консорціум, інформаційно-експертний консорціум, спрямований на руйнування української держави. Путін і його маріонетки в Україні. А, понятно. Тобто зібрали цілий консорціум всяких негодяїв, які розказують про те, як в Україні плохо. А в Україні хорошо, тому що, смотрите, тільки у мене в блогі дві хороші новини були. Вже про робота, який там щось руку прикладывает, и про что? А, про вафли. Во. К слову, определение путинские марионетки, вот это правильное экспертное определение. Мне еще нравится пятая колонна. І що там у них ще? Цілий пул експертів, які не існують за межами цих медіа. Їхнє головне завдання – сіяти хаос, кашу в головах. Вже аж страшно. Що це за експерти такі, які сіють хаос і кашу в голову? Формувати відповідні негативні емоції і негативну налаштованість українців до власної держави. О, блін, не про мене ли розказують? Тому що мені здається, що я формую некоторі негативні відношення к собственному государству. Блін, це взагалі, а це ж запрещено, да, в демократичних странах, я слышав. Тому що всі ці псевдоексперти йдуть на псевдозмі, а ці псевдозмі займаються якраз тим, щоб наші люди повірили в те, що насправді наш якийсь вибір бути Україною, а не Малоросією, це насправді погано. Опять про псевдосмі говорить этот чувак із каналу Еспресо. Видите, наш вибір на самом деле правильний, самый правильный вибір. Это называется лінія партії. Вот этот вот рыжий вот это, оно, наверное, ну не в курсі, да, может быть, не помнит, может быть, не читает ничего. Но суть в том, что вот была такая тема лінія партії и отклоняться от неё нельзя. Майдан – це злочин, що на сході України відбувається громадянський конфлікт, а не збройна агресія Російської Федерації, що насправді з Росією краще дружити, а не воювати і так далі і тому подібне. А всього цього говорити нельзя. Нельзя, потому что есть линия партии. Теперь я вам покажу, кто на самом деле расшатывает, разжигает, из-за кого происходят там смерти на востоке Украины, из-за чего вообще-то война дурацкая идет. Сейчас покажу одно тело. И главное, например, в том, что там просто дика кількість абсолютно непотребных людей. А, абсолютно ненужных людей. Вот это нужное тело сидит, и оно говорит. А потом проходит время, да, кто-то, наслушавшись вот этого, вот не будучи сепаратистом, становится сепаратистом. Кто-то, наслушавшись вот этого, вот берет автомат, идет убивать того, кто еще вчера не был сепаратистом. А потом это вонючее тело спустя время говорит, псевдожурналисты там разжигают, там, понимаешь, серьезно, разжигают. Нам не треба розуміти Донбас, нам треба розуміти взагалі український національний інтерес. А Донбас треба просто використати як ресурс. Использовать как ресурс. Серьезно. И кто же там, что это за журналисты там разжигают? Псевдожурналисты разжигают, понимаешь, конфликт. Найголовніше, що треба зробити в даний момент, як це там жорстоко не прозвучить, є певна категорія людей, яких треба просто вбити. Где эта тварь, которая сталкивает наш народ лбами? Где она? Ну, это они показывают рейтинги, которые их, собственно, и взволновали, из-за чего они приперлись устраивать пресс-конференцию, что, мол, неправильные эксперты, нужны правильные эксперты. Статью друкує Український інститут аналізу і менеджменту політики. Ця установа щомісячно складає рейтинги медіа популярності українських експертів. Ось за листопад на першому місці
сам керівник інституту. Є тут і впізнавані, і шановані серед журналістів обличчя. Сьогодні вони проти, аби цей інститут включав їх в рейтинги. О, я знаю цих експертів. Вон там отакий свиноподобний сидить, це Кирилл Сазонов. Кирилл Сазонов солгав обо мені як-то раз, коли я йому задав публічний вопрос, покажи, где такое было. Он, конечно же, меня заблокировал, при этом очень порадовался, что я на его унылую, никому не интересную стену привел хотя бы 11 человек. Это серьезные эксперты. Посмотрите, как Магда умеет формулировать свою мысль. Немає принципового значення, яке місце в тому списку, де є люди, які просто освячують, так би мовити, присутність у цьому списку людей, що несуть... Ну ладно, ми тебе укоротимо немножечко. Давай, говори про Шарія. Люди на зразок Володимира Корніловича і Анатолія Шарія, їх присутність в цьому списку, вона, на мою думку, є просто... выкликом. Да, присутствие Корнилова и Шария в этом списке, просто рядом с таким серьезным экспертом, как ты, это, конечно, это настоящий вызов. Дадим возможности поистерить другому эксперту. Я не хочу с Корниловым, которым я очень жалею, что когда-то меня остановили, да, что не набил ему морду, что вот с такими людьми не хочу быть в одном списке. Норм тебя колбасит, истерика. Ну и следующий эксперт. Это все правильные эксперты, вы поняли? Там в списке типа неправильные в рейтинге, а вот это вот эксперты правильные. И вот еще один правильный эксперт говорит, что надо составить свой рейтинг правильных экспертов. Дійсно, треба буде скласти якийсь свій там, умовно кажучи, рейтинг. Ну, мені ж інтересно стало, що це таке за рейтинг? І ще раз на нього взглянув, і вроді би як смотрю, а вроді, а де я там? Є тут і впізнавані, і шановані серед журналістів обличчя. Сьогодні вони... І я пішов і взглянув на цей список. Заходимо, смотримо. О, впізнавані, впізнавані. Так, вот это, кстати, с этим ротиком на лбу, который кричал. Угу, да, шановани, вот это усталый мопс, всякие. Ну, понятно, короче. А где Шари, извините? Подождите, где Шари? Может быть, здесь где-то в списке? Так, 25 туда вынесены. Ну, давайте. Может быть, хоть сотым? Ну, 80-м ставьте меня. Ну, блин, 90-м, ну, слушайте. Да где Шари? Я не понял. Ну, они же сказали, что есть Шари. Эксперты же сказали. Так, 120-е место, 140-е. Что мы имеем? Мы имеем обсуждение персоны Шария, которая в этом списке. Да, в списке Шария нет. Я рад и счастлив, что вот этим вот супер-пупер правильным экспертам постоянно я мерещусь во всем буквально. Они, знаете, мне кажется, жену свою целуют, потом так «Шарий!» Это очень круто. Я плаваю в вашем утреннем кофе. И я притаился в пирожке, который вы жрете днем. И я вылажу из пельменя, которым ваша жена кормит вас вечером. И говорю, я здесь. Їх залишилося мало, і живуть вони високо в Карпатських горах. Щодня до них по допомогу, пораду чи передбачення приходять сотні людей. Телеканал Україна, їх осталось мало, живуть вони в горах. Я вже подумав, які-то здравомислящі люди, оказується, мальфари. Попри це, щодня до неї приходить з десяток людей з усієї України. Ось уже чверть століття знахарка допомагає кому слово. І от уже йдуть предсказання по поводу України. Я не буду пересказувати ту всю ахінею на одному з теж центральних каналов, я вам покажу предсказання 15-го года на 16-й. Це Лілія Бойко. Майбутнє жінка бачить у своїх снах. Все, що наснилося, ретельно записує на аркушах паперу. Мені теж, к примеру, много чого сніться. Я це не записую, запам'ятаю, але ко мені телеканали не приходять і не спрашують: «Толя, а що тобі снилось?» Хоча я думаю, що мої сни більш правдоподобні, ніж от її сни. Але це телевидение. І от це от розказують в новостях, розказують в событиях о том, що їй приснилось. Та це, запевняє, будуть зміни на краще. Оця вся наша президіум була, знаходилася на великому возі. І цей віз раптово розвернувся з усієї президіуму, з усіма людьми, з парламентом і на 360 градусів. Значить, щось так повернеться в травні місяці. Якби тьоті хтось об'яснив, що 360 градусів – це немножечко круг. Виходить, що це вся телега, яка їхала в одну сторону, розвернулася і поїхала в ту же сторону. Сон в руку! Це не сон. Мій батько казав, що це біотоки такі йдуть. Просимо зазирнути в майбутнє України. Де на мапі чекати біди? Біотоки, говорить, йдуть. Говорить, мій батько говорив, що це біотоки. Може, це горячительне по трубам побіжало. От йому показують карту України, там, де тут буде конфлікт. А він смотрить,
Какой конфликт? Але у його видіннях мапа України виглядає зовсім інакше. Я бачу карту України. Я бачу, що до України додавалися Ставрополь, Ростов, Білгородська, Брянська область. Такої держави, як Росія, не буде. І Бангладеш ще присоединився теж к Україні. Я смотрю, Бангладешська область присоединилась. Так і Путіна вже не буде. Та й Путін лишився ще недовго. Немає його долі. Це людина без долі. Він зараз там нічого йде не значить. Там є дурні багато побільше їх. Ну є одне видіння, яке приходило і к нему, і к його отцу. Якщо один стане, то другий стане не лучше. Але є одне видіння, яке приходило і йому, і ще його батьку. Тільки время, коли це пророчество осуществиться, він не знає поки. Тільки ось час, коли пророцтво справдиться, Василь ніяк не може побачити. Україна буде найбагатша у світі державою. І це мій батько вмирав, то казав, що... Найбагатшою країною в світі. Батько його вмирав, це йому казав, а батьки казав дід, а діду говорив прадід. Ні, це не значить, що я не хочу, щоб це осуществилось. Просто я точно знаю, що для того, щоб це осуществилось, треба більше працювати, менше тріпати язиками, менше писати доноси, а більше писати докторських диссертацій. Мені кажется, треба просто спокійно заткнути рти, поснімати лишні флаги отовсюду і просто починати працювати. У мене все.